всім привіт. Сьогодні був з хлопцями на тій фірмі, за яку я завжди говорю, за там, де можна піти злати на пробки. Хлопці приїхали на тіг спочатку на наше підприємство, їм запропонували на алюмінію по 20 злотих. Вони говорять, що ну не знаємо, ну на міга, на полавтоматі, на полавтоматі, на алюмінії. Ну а вони говорять, що вони приїхали на тіг. Я сьогодні з ними поїхав, було на ті 3 години з ними, вони здавали пробки. Всі пройшли, в понеділок поїдуть чи підуть тут на фірма. Є таке підприємство «Зюхель», вони поїдуть туди здавати вже самі пробки на самому підприємстві. Їм запропонували на початок 26-27 злотих. Говорять, що можна, ну, перше время будуть працювати на умові злицення. Якщо сподобається, як вони працюють, то можна перейти на умову праці. Говорять, що дуже багато українців. Говорять, що на цьому підприємстві із 100 осіб 70 самих українців працює. Ну що ще таке, він сказав, що житло вони надають, але знімають злотовку з години за житло. Ну, либо же ставка менше, ну, тобто, либо же 27 ви получаєте і платите самі, либо же 26 і вони вам надають житло. Подивимося, попрацюють, якщо заплатять, бо я сам перший раз був в цій фірмі, не знаю, що як вони. Говорить, можна одне, а на самому ділі буває все по-інакшому, бо дуже багато таких випадків, що говорять, що там 25, а коли приходить час до виплати, платять там 22-20, і починаєте, ви там норму не зробили, то ще якась там причина шукають. Подивимося, як хлопці попрацюють, якщо місяць-півтора працюють і заплатять добре їм, то буду далі, то в наступному відео, напевно, про цю фірму, скажу, як називається. Ну, не хочу її рекомендувати до того моменту, поки вона не заплатить, бо зараз скажу, що фірма така гарна, а ви підете і отримаєте мало. Ви скажете, що ти пропонуєш за фірму. Не хочу, щоб всі думали, що я когось хочу там ошукати. Хлопці говорять, що з нас, говорю, взагалі абсолютно нічого, я говорю, підписуйтесь на канал і все, мені більше нічого не потрібно. Підтримайте мене таким образом, та й все. А все, я полетів на роботу, зараз 20 хвилин полежу, та вже треба їхати на нічну зміну по 12. Я з хлопцями був з першої години, зараз 5, 4 години з ними побув і їду на нічну зміну на 12. Так що, там покажу відео, де вони зварювали, маю фотографії, теж прикріплю до відео. Якщо цікаво, підписуйся на канал, підтримай мене. Всім дякую, до побачення. Дякую.